Більшість громадських вбиралень Тернополя розміщені у парках. Це стаціонарні будівлі, а також біотуалети. Скористатися ними може будь-хто й безкоштовно. Чи можуть бути безплатні туалети чистими та комфортними, ми перевірили. У парку Шевченка стоїть один стаціонарний, який працює щодня з 9 ранку до 9 вечора. Тут працюють чергові прибиральниці. У вбиральні прибрано, немає неприємних запахів. Натомість біотуалети не в найкращому стані. Хоча в об'єднанні парків культури та відпочинку стверджують, що такі туалети чистять кожного тижня. Ми туалетами взагалі не користуємося цим пластмасовим, тому що в них завжди брудно. Брудно і ніхто, ну, фактично ніхто їх не чистить майже, скажімо так. Неприємно зайти навіть. І запах такий специфічний з них йде, що взагалі. А яким користуєтеся? Оцим, що там далі є, капітальним таким. Там завжди прибрано і чисто, і доглянуто. Також безкоштовні вбиральні є у парку Національного відродження і на пляжі Циганка. Щоправда, на пляжі туалет відкритий лише в літній період. Ми дуже часто сюди ходимо на цей пляж і користуємося туалетами. Ну, зранку завжди чисто, ви знаєте, акуратно, чисто. Ну, під вечір, ви знаєте, які в нас люди, то... так. Ще один громадський туалет знаходиться в центрі міста, за українським домом «Перемога». Проте вхід туди платний – 2 гривні. За виручені кошти купують засоби гігієни, побутову хімію та виплачують зарплату працівникам. Решту віддають орендатору. Стан цього туалету гірший, ніж у безкоштовному в парку Шевченка. Проте, хто безпосередній власник туалету, працівники не знають. Це міської ради чи це приватний? Я вам не можу сказати, що це зараз є. Мали віддати його, мав один орендатор його, тому нього забрали, дали другому в оренду. Потім другого забрали, дали третьому. Зараз ніби так показувало по телевізору було, колись давніше, вже рік тому, що мають його відновити. Від часу вже цей туалет є? Ой, та він вже давно, та він ще від Радянського Союзу. На сайті міської ради нещодавно з'явилася петиція, де пропонують поставити вбиральню парку здоров'я. Люди кажуть, що ліс великий, коштів багато, але треба нормальний туалет. Заявку розглянуть на сесії, якщо проект набере як мінімум 300 підписів. Ми запиталися в об'єднанні парків культури та відпочинку, чи можливо влаштувати вбиральню у парку, незважаючи на те, чи набере петиція достатню кількість голосів. На даний час вирішується питання щодо встановлення, напевно, біотуалету, тому що там, як можливо, буде один чи два, це зараз на даний час вирішується це питання. Окрім громадських туалетів, в Тернополі є безліч закладів харчування, де законно можна скористатися послугами вбиральні. Якщо ж заклад забороняє вхід невідвідувачам, порушує право споживача. Є в законі України про захист прав споживачів одна така цікава норма. А хто ж такий споживач? А споживач – це особа, яка придбала роботи, товари, послуги, або має намір придбати роботи, товари, послуги. Тобто особа, яка зайшла просто в кафе подивитися, яка ціна на каву, чи вона їй підходить, уже є споживачем в силу закону.